цьому сезоні 2016 року Севлю ж це однозначно номер один футбольний клуб. І це не тільки сума всіх призів і кубків, і медалей, які виграли ветерани, основний склад і юнацький склад. Це в першу чергу відношення до футболу тих людей, які з цим займаються, це кількість болівальників, а також їхня поведінка, це плани по розбудові інфраструктури, яка зараз проводиться в Виноградові. Ну, також це, моєї точки зору, те, що, наприклад, в минулому році, я пам'ятаю, всі святкували друге місце, а сьогодні це сприймається чуть ли не як якесь таке недопрацювання. Це говорить про те, що Виноградово давно вийшло із ролі другої команди основного складу. Говорить про те, що Виноградово не тільки може, а й зобов'язано боротися на слідуючий сезон за чемпіонське звання. Нам, в свою чергу, приємно також те, що, не звертаючи на всі можливі десь такі казуси з роботи Федерації футболу Закарпаття, Виноградово, як основний, так і юнацький склад, цілий сезон грало без єдиного скандалу. Це надзвичайно важливо, тому що ми знаємо, що дисципліна і відношення до справи – це і той залог успіху, який гарантує і культуру суспільства, і ховання молодих людей. І тому надзвичайно мені приємно і велика подяка як в мене особисто, так і в обласної адміністрації. І тому, чесно вам кажу, я сторонник філософії розвитку виноградівського футболу, і це може ставити за приклад у всьому Закарпатті. Ніде в Закарпатті нема подібного відношення. Да, Ужгород дає якісь гроші, Минає, Мукачево, але такого загального відношення до справи, яке в Виноградові, ну, на жаль, поки що, як для всіх закарпатців, нема. І тому я щиро дякую за вас, надіюся, що всі ваші сподівання на слідуючий сезон збудуться. Дякую. Рідний Севлю знову гру розпочинає. Ти не дарма прийшов, вони влаштують шоу. Я шукав у футболі фаворитів доволі, ось я їх знайшов. Знов і знов буде гол, знов і знов. Вони йдуть до мети, з трибун допоможем їм ми. Воу-воу-воу!